студії з інформаційним випуском новин Андрій Паньків. Вітаю вас. На Прикарпатті оголосили штурмове попередження. Відповідне оголошення сьогодні о 15-й годині розмістили на офіційному сайті управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації. Найближчі 3 години із збереженням до кінця дня 2 травня по області та місту очікують грози, шквалисте посилення вітру від 15 до 20 метрів за секунду, місцями град. Лавинонебезпечний сезон у районі Чорногірського масиву Івано-Франківської області сьогодні оголошено закритим. Турист із Польщі загинув на Прикарпатті. Трагедія трапилася вчора, 1 травня, в селі Олешків Снятинського району під час сплаву на байдарках. Група, що складалася з 26 людей на 17 байдарках, потрапила під грузу. В результаті один чоловік загинув. Детальніше Христина Дичаковська. Один з 2 туристів, які перебували в човні, самостійно вибрався на берег. Інший пропав. Надійшло повідомлення до Снятинського відділення поліції від місцевих жителів про те, що до них звернувся іноземець, який повідомив, що під час спуску річкою Прут в одну із байдарок влучила блискавка, в результаті чого один із туристів не виплив із води. Їхня подорож розпочалася 28 квітня поточного року з СМТ Делятин і тривала 4 дні. Речниця рятувальники Світлана Бабушкіна каже, що водолази дістали тіло чоловіка з глибини 3 метри. До місця направлено було одразу снятинських рятувальників, водолазів Коломийської рятувальної станції. Прибувши до місця виклику, водолази Коломийської рятувальної водолазної станції обстежили дно річки і виявили тіло загиблого громадянина Польщі 1985 року народження. Правоохоронці встановлюють причину смерті чоловіка. Христина Дичаковська, Дмитро Самарський, ЮА «Карпати». Нові правила нарахування субсидій запрацювали з 1 травня. Відповідно до рішення Кабміну, деякі родини більше не зможуть отримувати допомогу на оплату комунальних послуг. Субсидії заберуть, зокрема, у власників деяких автомобілів і квартир більших, ніж 120 квадратних метрів. Але не усіх. Кого саме торкнуться зміни, дізнавалася наша колега Інна Мельник. Не призначить субсидію, якщо у власності сім'ї є автомобіль, якому менше від 5 років. Виняток – мопед та авто, надане органом соціального захисту. Власникам квартир площею понад 120 квадратних метрів та будинків понад 200 виплат також не нарахують. Норма не стосується дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. Щоб не втратити субсидію, безробітним потрібно буде стати на облік до центру зайнятості. Інакше дохід їм нараховуватимуть автоматично. У розмірі 3 прожиткових мінімумів – це 5 286 гривень. Цей розмір соціальної норми. На газове опалення вона зменшиться на 1 кубометр із 5,5 до 4,5 на 1 квадратний метр площі. Норма на електроопалення становитиме не 65, як раніше, а 30 кВт-годин. Внутрішньопереміщеним особам для оформлення субсидії не потрібно буде надавати договорів про оренду житла. Досить буде написати заяву та додати до неї декларацію. А видаватимуть субсидію живими грошима. Зекономлені кошти можна буде залишити собі. За словами директора департаменту державної соціальної допомоги Мінсоцполітики Віталія Музиченка, втратити право на пільги в новому опалювальному сезоні можуть близько 15-20% сімей. Якщо статки не змінилися, ніхто не є власником нових машин чи великих квартир, не втратив роботу чи не працевлаштувався, право на субсидію збережеться і подавати документи заново не треба. Якщо ж зміни відбулися, потрібно подати заяву та декларацію до органів соцзахисту. Журавлі відлетіли. Есеї про квітку цісик та її рід, книгу під такою назвою, сьогодні в Івано-Франківську презентував автор, письменник Роман Горак. На презентації у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника побувала наша кореспондентка Діана Коржук. Книга Романа Горака «Журавлі відлетіли. Есеї про квітку цісик та її рід» розповідає про особисте життя та кар'єру співачки квітки цісик. До неї увійшли дослідження про родовід виконавиці. Квітка цісик є явищем в тому розумінні і повернення до неї, бо на фоні тої музичної продукції, яка тепер культивується у вигляді Вєрки Смердючків і всіх інших, це є еталон відношення до пісні, до українського мелоса і до всього іншого. І написати про її життєвий шлях – це був мій обов'язок. Книгу «Журавлі відлетіли. Есеї про квітку цісик та її рід» письменник писав на основі архівних документів та спогадів сучасників квітки цісик. Тут є просто факт і документ, і картина виростання.
Тобто тут є історія родини і історія квітки, її професійного зростання, до речі. Тут викладені всі сходинки її професійного зростання. Тут подані коментарі різного характеру. Ну, особливо ті історії з тим Оскаром, якого вона не отримала. Про свої творчі плани Роман Гурак не розповідає. Каже тільки, що вже почав працювати над наступною книгою. Діана Коржук, Роман Кочежук, UA Карпати. Сьогодні відбудеться четвертий поєдинок фінальної серії баскетбольної вищої ліги. Франківська Говерла на своєму майданчику прийматиме баскетбольний клуб «Динамо Одеса». Зараз рахунок у фінальній серії складає 2-1. У разі перемоги франківців рахунок зрівняється. Тоді команди проведуть ще одну фінальну гру вже в Одесі. Якщо ні, то в чемпіонаті вищої ліги Говерла стане срібним призером. Про перебіг третього матчу в Івано-Франківську – Христина Дичаковська. Першу половину гри одесити чинили потужний тиск на франківців. І на перерву команди пішли за значної переваги гостей – 18 очок. По перерві гості знову пішли вперед низкою проривів з точно-медальними пострілами, що збільшило перевагу «Динамо» до 24 очок. Перед заключною 10-хвилинкою одесити вже мали 29 очок переваги. Найпереконливіша перевага в поєдинках між цими командами в сезоні. В підсумку 93-66 на користь одеситів. На той момент, коли наша команда відірвалася на 25 очок і більше, я подивився протокол, і в Говерла було 2 з 12 попадань трьохочкових, що не властиво для цієї команди. Плюс вони прогавили величезну кількість штрафних, плюс вони прогавили багато кітків з-під кошика. Бувають такі дні. Втім, тренер баскетбольного клубу «Динамо Одеса» каже, що команду налаштовує серйозно, адже Говерла – непередбачувана команда. Тому як пройде фінал, передбачити неможливо. До фінальної зустрічі ці дві команди зустрічалися 6 разів. Було простіше виграти, звісно. Говерла щось не дуже попадало в кошик. Плюс, мабуть, не вистачало вам Лохманчука. Щось його не було. Те, що команда була не в повному складі, було основним мінусом, визнає і головний тренер баскетбольного клубу «Говерла» Павло Піскарьов. Зокрема, через стан здоров'я на паркет не вийшов Юрій Лохманчук. Ми і сьогодні налаштовувалися, але, як ви бачите, вийшло так, як вийшло. І не знаю, чи перегоріли, чи, можливо, десь нас вибили наші хвороби, так, нас менша ротація, але це не виправдання. Ми можемо і грати краще. На домашньому паркеті «Ведмеді» програли всього двічі – баскетбольній команді «Рівне» та команді «Динамо Одеса». Вирішальна гра відбудеться сьогодні у манежі коледжу фізичного виховання о 19-й годині. Христина Дичаковська, UA Карпати. Ну що ж, наразі у мене все. Для вас працював Андрій Паньків. Наступний випуск новин в прямому ефірі. Дивіться вже о 19-й годині. На все вам добре.